боремося за наших воїнів, за мир у нашій державі, за мир у наших родинах, за мир у наших душах і серцях. Отче наш, іже єси на небесі. Так з молитвою щоранку віряни греко-католицького храму у Дубриничах розпочинають готувати переможний Бограч на фронт. На столі необхідні інгредієнти. Сало, картопля, м'ясо, перець, цибуля. І у кожного свої обов'язки. Чистимо картошку. Я її очищую, мию, відмиваю і очищую, щоб вона була чиста. І передаю панові Михайлові. Я нарубаю на кусочки і на приладу рубаю на кубики. І ріжу, наріжу на Розпочали готувати ще в жовтні. Пані Тетяна тут з першого дня. Її син сьогодні на фронті, тому допомога армійцям, каже, її обов'язок. Він доброволець, він патріот України. І його кредо – хто, як не ми. Ну, і в нас вдома теж так. Я знала, що він піде, як почалася війна. Ми вже знали 26-го, що він піде. У нього 26-го день народження лютого, і ми знали, що він піде на війну. Щодня готують 60 літрів бограчу. Пан Михайло у жіночій командні займається нарізанням картоплі. Чоловік каже, зранку й до обіда встигають підготувати все необхідне. 4 кілограми цибулі, отак мілка цибуля для заправки. Картоплі порядка 20 кілограм йде, м'яса 9 кілограм, перцю 2 кілограми, сала 1,5 кілограма і різних спецій, які пан отець привозить із-за кордону. Поки одна команда готує необхідні для страви продукти, на дворі чоловіки вже розклали вогнище і приступили до роботи. Треба постійно так трохи з стінок перебирати цибулю, бо не перегорала. А так треба спочатку помішувати. Дуже великий вогонь. Так, так, так. А і цим ще трохи почекати, щоб був золотистий, більше цвіт такий золотистий, він більше дає ефекту. Коли Бограч готовий, до роботи приступають пані Тереза та пані Марія. Їх завдання – порційно розлити страву у ці реторт-пакети. Запаяні пакети з Бограчем стерилізують. Грузимо у автоклав, буде проходити процес стерилізації, аби продукт міг стояти місяцями. Процес стерилізації триває 6 годин. У такому вигляді Бограч може зберігатись роками. Хоча до цього не доходить, адже солдати на фронті так полюбили страву. Що замовлень, хоч відбавляй. Ініціатор ідеї, отець Олег, каже, спочатку експериментували з різними стравами. Але Бограч набув найбільшої популярності. Спочатку думали бульйон, плов, ми робили горох з м'ясом, гречку з м'ясом. Але на кінець зупинилися на Бограчу. Чому Бограч? Тому що він поєднує в собі як перше, так і друге. Тобто це унікальна страва, яка є і рідка, і так само дуже ситна, дуже калорійна. В місяць відправляють понад 2000 порцій. Продукти віряни закуповують самостійно, допомагають і благодійники. Будь-якій допомозі тут раді. Хочемо пустити якийсь клик по світі, по селу вже є. Люди чи можуть їм допомагають, але завжди фінанси потрібні, тому що є розходи, значить потрібні на це кошти. Віряни з Дубриничів щиро вірять, що їх молитва і праця, яку вони вкладають щоденно, допоможе нашим бійцям здолати ворога.